Закарпатська група місії «Чорний тюльпан» повернулася додому після 15 днів експедиції. За час перебування у зоні АТО, кажуть, було підозріло тихо, однак свою нелегку роботу хлопці виконали. Ми вивезли 4 бійця і, так сказати, фрагменти, то 5-й, що невідомо. Там по ДНК експертизі буде вже, ну, в принципі, всі тіла, тільки ДНК експертиза, вони не можуть бути опізнані візуально. Вони пролежали більше року на тій території. Працювали ми у Чернухіно, вивезли одного бійця за Авдіївку, працювали і на Луганській Фастівці працювали теж, вивозили тіла. Місіонери розповідають, що вдалося віднайти не тільки наших полеглих героїв. Цього разу вчергове було знайдено загиблого російського найманця. Цей факт є ще одним доказом присутності російських військ на Донбасі. Один був із Чернухіна, був з Ростова-на-Дону, бієць-найманець. Ми це відвезли, віддали в морг у Донецьк. Олександр Русин розповідає, що наразі місія «Чорний тюльпан» має інформацію про одного зниклого безвісти закарпатця та двох наших земляків, які вже близько року знаходяться у полоні у Донецьку. Щодо їх обміну ведуться перемовини. Є двоє полонених, які знаходяться в Донецьку у СБУ. Зараз йдуть перемовини, щоб вони хоча б перезвонили рідним додому. А надалі перемовини то не наші компетенції вести, і будемо це говорити, щоб обмін. І один безвісти зниклий із 128-ї бригади Корнієнко. Поки що ми не можемо його знайти. Можливо, ми і знайшли, бо він пропав біля Дебальцевського котла, то біля села Логвіно приблизно ми вивозили від тіла, що не можна було пізнати. Можливо, він чекає на співпадання ДНК експертиз. Місіонерам так і не вдалося побороти фінансові труднощі, однак припинити роботу не дозволяють прохання рідних тих хлопців, що зникли у цій війні. Усі небайдужі можуть підтримати тих, хто допоможе нашим героям прибути додому для вічного спочинку. Ну, приблизно ми виїжджаємо на ротацію 10 листопада. Потреби які? Скати для мікроавтобусів. Як завжди, гроші на топливо і гроші на дорогу потрібно. Рахунок буде надано, хто хоче із Закарпаття допомогти, щоб повернути додому бійців, які віддали за нас життя, то просимо допомогти.